Розпорядження від 30 липня 2015 року, номер 824, Яценюк, от видите, от його кабінет міністра України, от його підписи, от його штампи, що це. Ну, розпорядження там люди не побачать в телевізорі. Так, 7 мільйонів 314 тисяч. Центральний стадіон міста Житомир, реконструкція західної трибуни. Тому Житомирська обласна федерація футболу категорично проти розпилення грошей по яким-то куткам. Угу. Далі конкретно Олександр. Для гідроізоляції, пожалуйста, гідроізоляцію поставте останнє нам. По першим і... коштам. Зараз я договорю. Угу. І сідушки для зрителей. Все. Я зрозумів. Останнє по першим коштам, переб'ємося на рекламу і продовжимо. Враховуючи те, що будувалося всередині, будувався там менеж для легкоатлетів, так? Да, для наших. Там побудували. То загалом кошти виділяються на стадіон для того, щоб легкоатлетика там була, чи для того, щоб там був футбол, чи для того і для того? Це реконструкція західної трибуни. Західна трибуна – це там, де повинні сидіти наші болельщики. Ультрас, ви і ви теж. Наші сім'ї, ми повинні боліти, радуватися. И в конце концов в область должна прийти в футбол. 13 ну, лет. Кошти... У нас основна проблема – це… Західна трибуна. Реалізовувати вліво-вправо нельзя. Эти, там введены там у вас в архитектуре, это как его, сидение для зрителей. Есть там в наличии? Ні, проєктна кошторисна документація, вона передбачає все те саме. Це ж є там, да? Питання добре. В тому, от ви вже біжимо далі, давайте переб'ємося да. На рекламу. В тому, і... що... Ну, скажіть ще, питання в тому, що значить, буде фінансовано, і яка вартість, те саме, що на сьогодні, те саме, що ці кошти в область не надійшли. Тобто, ні, ну, понятно, в казначействі. Кошти в казначействі їх немає. Вони з дня на день подають. Але, наскільки мені відомо, що значить, проводилася робота з підрядником, і він, те, якісь недоліки по його вині, він згоден їх переробити. Ще ж продовжуємо, добре, поговорили про ті кошти, які виділялися, був ремонт, зруйнувався, там, хто що каже, що підрядник... неправильно зробив, або там на стадіоні була покрівля не відремонтована. Але дочекалися коштів ще. Яка це точна цифра, пане Віктору? Скільки мають? Ще не ви, ще ви кажете, не перевели на рахунок, але скільки ну, мають? По моїх даних, це має бути десь біля 7 мільйонів 127 тисяч. Давайте я озвучу. Ну, озвучте, так да. Що, да, там тому згідно що, вас вже є. Віктор, ви 7 мільйонів 314 тисяч. І 400 гривень. 7 мільйонів 314. І наскільки знаємо, ще з бюджету області, де? А, з бюджету області ще випросили 800 тисяч. І виходить, 8 мільйонів 100 тисяч у нас в копілці є зараз. От ці гроші потрібно, використовуватися тим, що у нас є, і повністю, а тут і написано чітко, на реконструкцію західної трибуни. Центральний стадіон міста Житомир, реконструкція західної трибуни. Вот. Нельзя распылять их, нельзя ремонт опять повторно делать. Уже были выделены деньги, дали этим подрядникам эти деньги. Они все там сделали, теперь они опять хотят ну, давайте, повторно делать и плюс еще деньги какие-то хотят. Давайте по цим коштам почнемо. Перше. Перше, це ми з цих коштів 2 мільйони віддаємо артхаусу за перший ремонт. Це факт, так? Так. Да. Тобто залишається 6 мільйонів. Хто хоче віддати? Ну як хто хоче? Підряднику... Винні ми 2 мільйони і виходить. А ні, перше. Вони винні нам стадіон, вони не зробили гідроізоляцію, вони угробили ремонтом. Це вони нам, общественності, повинні, житомирянам. Добре, що буде робити архітектура Житомирської області? Віддавати 2 мільйони, чи, як каже Олександр Кицюк, може, не знаю, через суди казати, що вони пускай йдуть в суд. Там у нас є все, пожалуйста, ви прийдіть, посмотрите. Все можна займати і таку позицію. Все погублено. Ну, а яку позицію займати? Можна займати і таку позицію. 7 мільйонів, які були потрачені, можна уйти в суди і взагалі не використати ці кошти, вернути їх назад на то саме. Тобто може і таке бути. Як це не використані кошти? Значить, немедленно. Якщо ми виходимо в суди, то саме, то ви йдіть судіться, а ці кошти давайте проведіть тендер і достройте нам стадіон. Ви можете так же саме однозначно і не використати ті кошти. Однозначно мені здається, що потрібно відстоювати ці кошти, тому що ну як можна будувати всередині, не збудувавши дах. Ну мені здається, що це порушення ну всіх норм і логіки навіть. І за цього неважливо, хто давав наказ, чи усний, чи це був письмовий. Але ми результат маємо те, що манеж зруйнований, ну не зруйнований, а... Але потерпів. Да, потерпів від цієї діяльності. Да, є умови, які вже були сказані представником архітектури, що
матеріали, які не можна було використовувати в той час, але не потрібно було тоді бігти, освоюючи ці гроші, робити там зимній період всередині, а потім думати, що зверху. Тоді вже потрібно було чекати, якось ну, вирішувати це питання, але не можна закопати 8 мільйонів, а потім казати, ну там же матеріали і плюс 5 не можна було. Ну так не робляться. Мені здається, що потрібно відстоювати ці кошти однозначно у підрядника, підрядникам судити. Справа в тому, що ми можемо гадати у нас в ефірі, чи подавати в суд, чи щось робити, але все ж таки це великі кошти. Якщо вони надійдуть, пане Вікторе, що буде з ним робитися? Буде віддаватися 2 мільйони артхаусу і на 6 розпочинатися роботи, правильно? Я не можу сказати зараз, як буде розвиватися події. Просто ситуація там трошки не така. Розкажіть, яка. Значить, тому що ремонт того даху виконувала сама школа. Розумієте? Який не входив в цей проєкт, який Тобто, як наше управління прийшло, стало замовником, то тоді сплило, що той дах абсолютно зроблений неякісно. Я не знаю, чи робив його архаус, чи не архаус робив. Зараз з архауса вимагати щось дуже мені здається неприлічне. По-перше, архаус купив відповідну техніку, якої не було ні в кого в Житомирщині. Техніку, яка просвічувала і давала можливість сказати, в якому стані арматура знаходиться. Тобто він вклав свої кошти. Якщо сказати із патріотичних таких, то він теж, що міг, старався зробити, що тим більше, що зробив наперед, це скільки вже 3 роки не розраховується за виконані роботи. Розумієте? Тобто в нього працювали люди, їм не заплачена заробітна плата. В 14-му году делали? В 2013-му розпочали роботи. В 2013-му году депутати виділили. Розпочали роботи в 2013 році. Просто якщо артхаус дійсно... І закінчили коли? Взагалі не закінчили? Не закінчили. Він, працював, як кажуть, відповідно той період, поки можна було працювати, поки ще було тепло. Він напрацював відповідні об'єми робіти. Виходить, що з ним взагалі не розрахувалися. Добре, просто питання. Не взагалі, з ними розрахувалися, я так зрозумів. Єдине, що не доплатили 2 мільйони, правильно? Так, 2 мільйони. Ну так 2 мільйони – це його кошти, це заробітна плата. Я розумію, що ви відставите його інтереси, але справа в тому, що ми, житомиряне, відставимо свої гроші. Це наші гроші, це налогоплательщиків гроші. Якщо він мені, извините, не зробив кришу, то це його проблеми. Ми ще можемо йому пред'явити претензії за те, що все потекло, там все розвалилось. Зараз поговоримо про це. Артхаус закуповував спеціальну техніку, щоб розпочинати роботи. Тоді виникає питання, чи, можливо, можна було залучити якусь фірму з іншої області, в якої є ця техніка? Тендер треба було проводити. Він виграв тендер. Так він виграв тендер з всіх підрядників, які тендерувалися. Там, між іншим, не дуже так здається, що вам здається, що знайти підрядника теж не дуже просто. Тому що там складні роботи. Там дуже складні роботи, складний проєкт, який треба відновлювати. І, тим умовам тендера артхаус відповідав. Тобто він виграв тендер на законних умовах. Хто зараз виграв тендер на ці кошти, які мають надійти? Тендерувався весь об'єкт. Тобто він є підрядником і зараз. Тобто він ще з того часу залишається? Якщо він відмовиться, тоді буде проводитися окремий тендер. Добре, інформація підтвердить, правдива чи ні, що тендер вигравала КП «Облархпроект», а роботи почали артхаус уже. Це вони там якось пов'язані? Це проєктна організація, яка виконувала проєктну кошторисну документацію. Вони просто вже роботи? Вони виконували проєктну кошторисну документацію. Вони зараз безкоштовно ведуть перерахову кошторису. Так що... В смислі безкоштовно? Ну, ми ж їм кошти не платимо. З папою без денег не живуть. Ми ж їм кошти не платимо. Загладко, під чесне слово. Загладко – це благородний чоловік, я знаю. Він виконує роботи. Він як для міста, нема питань. Добре, тоді артхаус буде продовжувати роботи. Залишиться в них, якщо ми віддамо їм 2-6 мільйонів. На 6 мільйонів розроблена кошторисна нова документація, так? Вона зараз коректується. Я зараз не можу сказати, як воно буде виглядати.
Ну, туди входить що? Я вже повністю до кінця, ну, да, реконструкція західної? У мене є, от ми вже розпочали вести те саме, значить, таку цю розмову, те саме по питаннях, допустимо, реконструкції, що явно ж, звісно, коштів не вистачає, що ми це. Треба, на мій погляд, розпочати від, от центральна є ця у нас, як кажуть, оглядова... Западна трибуна. Да, западна трибуна, так з центру вліво і вправо, тобто вести роботи те саме паралельно і вліво, і вправо. Тоді ми на ті кошти, які в нас буде хватати, отримаємо зроблену хорошу частину центральну, яку можна буде використовувати. Ви маєте в виду гідроізоляцію зробити? Ні, і встановити сидіння, як положено. Ну, вже зараз потрібно це робити. Потім потрібно подивитися, я дивився, вже у вас ж брали, я дивився там по ось ці підрядчики, вони пропонують какую-то смесь. Через год мне сказали профессионалы, что через год опять все потечет. Дело в том, что вы зря говорите, что тут кроме них больше никого нету. Незаменимых людей нету, и фирм тоже. Сунь палец в воду, и ты видишь, какое станется после этого. Если вы так уважаете, ну, не, я, выступайте с замовником, тендеруйте. Нет, вы считаете? Я считаю, что фирма Артхаус достаточно ведома, достаточно серьезная фирма, яка может... Сегодня был министр. Он посмотрел, его, он четко сказал, его семья, знаменитые строители. До министра мы повернемся одну да, секунду. И он сказал, это ж бардак, говорит, взялся за голову. За министра мы еще сгадаем, навіть сюжет у нас есть, еще приезжал строители, министр. А не можемо ми заплатити Артхаусу 2 мільйони і розірвати з ним там всі умови, на яких він буде будувати, і провести новий тендер на 6 мільйонів, які залишиться? Можемо. Навіщо давати фірмі будувати далі, яка вже одного разу нас якимось чином підвела? Можемо, чи не підвела? Можемо, тільки нам треба заново ці кошти тендерувати. Тобто так нам можна зробити. Але а що вирішує архітектура Житомирської області? Ви заступник, головний архітектор Житомирської області. Я відповідаю за проєктно-кошторисну документацію. Проєктно-кошторисна документація виконана, пройшла експертизу, позитивний висновок отримала державну експертизу. Так що проєктно-кошторисна документація є. А всі питання, які пов'язані... А хто розпорядник? Розпорядник коштів, департамент. Конкретна фамілія є хто? Хто фамілія? Ну, хто розпоряджатися деньгами буде? Який департамент? Ну, ваш? Ну, наш департамент. Ну, ви розпорядник коштів, так і кажу. Я не розпорядник коштів, але воно є вищестоящий начальство. Ви ж брали в нього... Я не брав, я не журналіст. А, ну так, і що ви не спілкувалися, не знаєте, ну чого ж? Коли я йому запропонував зустрітися в федерації, він не приїхав. А давно це було? Та пару днів назад. Ну, я не можу відповідати за всі. Ну, але... Ваш департамент розпорядник коштів. Для того, щоб зрозуміти, розривати чи не розривати, що робити, треба створити, не знаю, чи комісію, чи щоб зрозуміти взагалі, по чиїй вині це сталося. Чи це Артхаус почав не звідти, чи це, як уже було сказано, що там частину мала школа робити, що це школа щось не зробила. Треба зрозуміти, винного знайти. І вже якщо ми знайдемо винного, чи це, якщо це буде Артхаус, то зрозуміло, це вже повинні бути суди. Да, ми можемо зарвувати цих 2,5 мільйони, якби вести роботи, ну і паралельно вести суди, бо ми можемо їх програти, скажімо так, тоді прийдеться вишукувати кошти. Разве можна програти суд, якщо там зайти посмотреть, от, і що там наділи, Юрій, ніякий суд ви не програєте. Все потекло, стіни криві, як будто в сараї, ізнутрі. Єдине, що там красиве, це бігові дорожки для легкоатлетів, це правда. А все остальное потекло, все испорчено, ну, все погибло. Будівельную экспертизу погибло. По якості там виконаних робіт. Это все текло, просто... всю зиму текло, капало, поки снег. Поки ми почнемо розслідування все... і суди, уже просто зроблений крок, вже розроблений кошторисно, вже можуть приступати. Мене лично не суди, мене не інтересує, хто украв, хто не доділав, мене це взагалі не цікавить. Добре, моя задача найголовніше, щоб зробили гідроізоляцію, поставили сидіння. От к чому я призиваю. Ви нам це, нам, болельщикам, сделайте, я поеду в Київ, как член исполкома, приедет комиссия по стадионам, примет, ну, Федерацию футбола Украины, примет западную трибуну, и мы сможем сформировать команду второй лиги на следующий год. Угу. Вот от чего нас люди призывают. До цього також підійдемо, давайте перервемося на рекламну паузу. До команди ми обов'язково повернемося, тому що це питання буде підійматися, а поки реклама невеличка.